Розкажіть, будь ласка, чому ви пішли в батальйон, я так розумію, ви добровольцями пішли? Так, звичайно, ми пішли добровольцями і відповідь на це питання навіть вже закарбувалася, так сказати, на язику, тому що кожен день з таким запитанням стикаюся. Ну, це є поклик душі, поклик честі, і я вважаю, кожен мужчина повинен зараз взятися за голову, зібратися докупи і захистити себе, в першу чергу, свою сім'ю. От. А якщо буде ціла і неушкоджена сім'я, родина, то відповідно і держава буде також ціла. От. Так що, в принципі, проблем я з тим не бачу. Я рахую, що кожен повинен зараз зробити аналогічно. Ну, я в свою чергу пішов, тому що в мене є військовий досвід, в мене є військова служба 2 роки. Ну, як Едуард каже, це є обов'язок кожного мужчини йти і відстоювати інтереси держави. В даному випадку це є актуально, тому недовго думаючи, вирішив піти в батальйон. Тому що до цього часу я займався біженцями, розселяв їх, зустрічав, допомагав всяко. На даний момент це вже не актуально, тому що це вже набагато далі зайшло. І це все. А яка обстановка зараз у батальйоні, які там умови? Умови? Ну, нема постійного місця, де б батальйон міг перебувати. Є на вулиці степові приміщення, але воно не придатне. А де ви, куди ви приходите? Де? Ну, де ви зараз знаходяться? Частково на вулиці Степові, частково в Позор, ну, все таке. Господарські дві міліції. Як вас там готують, напевно, якось? Є якась підготовка? Так, відповідно, ми проходимо для початку зал, який здаємо по теоретичній частині, тобто юридична сторона, закони. От. Потім, коли вже ці заліки здаються, здаються також вогнева підготовка, є заліки також в неї. І відповідно тактичні відпрацювання стрільби, то регулярно стараємося чим побільше, чим щоб ефективність велика їхніх була. Навіть якщо там пустимо один раз виїхати, то зробити так, щоб досвід відклався як за 2-3 рази. Ну, це хлопці налаштовані серйозно, тобто кожен підходить до цього з головою, і я рахую, що батальйон, в принципі, є дуже боєздатною одиницею. Звичайно, не такою, якою би хотілося, але враховуючи, що це є батальйон добровольців, то він знаходиться на, я рахую, досить серйозно. А на рахунок амуніції, там повністю всім забезпечені, чи все-таки є якісь? Забезпечує. Достатньо і бронежилетів, і автоматів, так, і подібного. Так, тому що ми з Сергієм членами організації «Атомний Дан Тернопіль», і до того, як записатися в батальйон, ми все ж таки спільно з самообороною допомагали, пробували, намагалися, комплектовували. Тобто, як могли, так і допомагали на батальйон, тому що, ну, в першу чергу треба забезпечити своїх, а тоді вже і інші, якщо є можливість. І, ну, тобто батальйон, в принципі, забезпечений. І, ну, все ж таки, якщо є якісь там потреби, то ми намагаємося оперативно їх вирішити і забезпечити тим, що необхідно. Звичайно, сам собі можна щось придбати, тому що все ж таки, ну, що своє, то своє. От. І це як вдома в господарстві. Можна мати, треба мати свій інструмент, своє саме. А можливо, знаєте, скільки приблизно там ще зараз добровольців, таких як ви, от, в батальйоні? Не знаю. Я вам хочу сказати, що дуже багато допомагає місцеве населення. Тобто, чим може? Продуктами харчування, фінансова підтримка йде. Тобто, від держави мало що. А от населення, наше населення, іменно західних областей, досить активне, допомагає, не знаю, як інші області, так, іменно західні, дуже активні люди, наскільки я знаю.